Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. А після сьогоднішніх нічних вибухів на мосту з'явилася інформація про те, що Путіна вивозять з Москви. Сьогодні в день або ввечері, вночі буде потужна масована атака по Україні. Джерела повідомляють, що генерал Залужний через свої джерела знає всю інформацію та вміло допомагає маскувати сирському всі наші стратегічні резерви і сили, ворогу нічого не вдасться. Проте потрібно бути дуже і дуже обережними. Колишній речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат припустив, що РФ може показати свою міць у відповіді на події, які сталися вчора з Кримським мостом. Про це він сказав на брифінгу в медіа-центрі «Україна» «Укрінформ», відповідаючи на запитання кореспондента агентства щодо чуток про можливу помсту на Кримське місто з боку РФ. «У мене інформації немає, інформацію можуть мати наші спецслужби, які цим займаються. Можна лише припускати, що духовні скріпи Росії працюють, їм треба щось власному народу довести, показати ту саму міць російську. Вони традиційно можуть це зробити, як вони це завжди роблять», – сказав він. Видання Financial Times, посилаючись на дані розвідки країн-членів НАТО, повідомило, що РФ накопичує літаки та гвинтокрили поблизу російсько-українського кордону. Видання припустило, що таким чином російські винищувачі можуть атакувати Україну одразу після ударів по Кримському мосту. Сьогодні вночі буде задіяно понад 200 пілотів. Сумарним пуском ракети до 100, пишуть телеграм-канали з посиланням на видання. Закликаємо, реагуйте на тривоги. Військовий експерт полковник запасу Олег Жданов інтерв'ю главреду розповів, чим міг бути завданий удар по Кримському мосту, пояснив, чому міст приречений, а також спрогнозував наслідки цієї події. Крім того, Жданов поділився припущеннями про те, як Росія буде реагувати на постачання на Кримський міст. Руйнування дуже серйозні. Залишилася тільки одна сторона автомобільного мосту, інша обвалилася у результаті вибуху. До речі, саме так потрібно було обвалювати Антонівський міст. Не дірявити, а бити десь у райони опори, щоб звалився проліт. Тут уже впали два прольоти Кримського моста, автомобільної його частини. Відновити цю смугу в короткі терміни не можна, знобити як мінімум капітальний ремонт. Щоправда, друга смуга залишилася ціла, але це ненадовго. Значення Кримського моста для Росії складно переоцінити. Це колосальна іміджова втрата для Російської Федерації, як потоплення крейсера Москва, а може бути і більше. Росія навряд чи наважиться на удари ядерною зброєю, оскільки отримала попередження Заходу. Крім того, нам погоджували апокаліпси Сома на будь-які удари по Криму, але вже другий місяць на півострові Бавовна, а тепер ще й удар по Кримському мосту і нічого напередодні удару по мосту. Якийсь невідомий безпілотник вдарив по стратегічному аеродрому в Курській області і вже є інформація, що два літаки Ту-22М3 стали першими втратами серед стратегічних бомбардувальників у цій війні з боку РФ. У Росії зараз відповідей немає. Вона, звичайно, може завдати груповий ракетний удар, може бути і чергова атака іранськими дронами, але не більше. Піти у наступ на будь-якому напрямку фронту РФ не може і хоча б втримати оборону. Залишається тільки ядерна зброя, але є попередження Заходу, що такий крок матиме дуже важливі наслідки для економіки Росії. Удари у Києві по мостах через Дніпро цілком можливі. Це війна, це можливо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!